Вітаю! В ефірі Суспільного дайджест новин «Тиждень Суми». У студії працює Христина Довбня, і ми разом із командою традиційно зібрали для вас найактуальніші події із життя Сумського регіону за тиждень, що минає. 4 червня в Україні вшанували дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ. На Сумщині за період повномасштабного вторгнення загинуло 13 дітей. Серед них 3 дівчинки та 10 хлопчиків. Про це повідомили в обласній прокуратурі. 7-річна Аліса Зохтирки – перша дитина, яка загинула внаслідок російського обстрілу на Сумщині. 25 лютого 2022 року її було поранено під час обстрілу дитячого садочка «Сонечко» з важкої артилерії. Наступного дня дівчинка померла в лікарні. 5-річний Кирил, 10-річний Єгор та 15-річний Артем Прийменко із Сум загинули разом з батьками та бабусею 7 березня 2022 року. Тоді російські військові з літака скинули авіабомбу на вулицю Спартака. Рідна сестра батька родини Анна, яка живе в столиці, говорить, що її рідні мали вже зранку наступного дня виїхати з міста евакуаційним коридором, однак не встигли. У них постійно були гості, постійно були якісь свята, пісні, пляски. Ну, як то, знаєте, от такі вони дуже активні. Старший Артемка, він у нас, це така, знаєте, гордість нашої сім'ї була. Він був спортсмен успішний, достатньо успішний спортсмен, займався дзюдо. Єгорчик середній, він теж займався спортом, як і Артем. Кирюша наймолодший, такий був дуже хлопчик, такий шибутний. Такий артистичний, розкутий такий був хлопчик, гарний. Від бомби, скинутої з російського літака в Сумах, також загинув 7-річний Вадим. Того ж дня, 7 березня, російські військові, ймовірно, з танка влучили у цивільний автомобіль у Лебедині, в якому їхала родина з дитиною. Єфрем загинув разом із батьками. Тіло дитини так і не знайшли. Під час окупації російськими військовими міста Тростянець загинули 13-річний Ярослав та 15-річний Максим. Богдан Дордик з Білопілля був найстаршою дитиною у багатодітній родині. Хлопчик мріяв стати фермером та розводити тварин, однак не судилося. 30 листопада 2022 року Богдан поїхав на велосипеді продавати молоко. Коли хлопець повертався, Білопілля почали обстрілювати з артилерії. Один зі снарядів влучив в дорогу, якою рухався хлопець. Я вообще пішла у лікарню у 8:15, да, десь так, 8:15. Меншою донькою. Я йому дзвонила, вже він трубки не брав. Тоді позвонив мені менший хлопець і сказав, що Богданчик мертвий. У 2023 році в результаті збройної агресії Російської Федерації загинуло 4 дітей. Серед них Дмитро з Білопілля. Йому було 4 роки. 18 червня хлопчик зі своїм батьком Романом Бабенком бігли в укриття під час тривоги, коли в 3 метрах від них розірвався російський снаряд. 13-річна Софія Гвоздовська загинула 10 жовтня під час російського обстрілу села Угроїди. Дівчинка отримала поранення, коли гуляла біля місцевої школи. За 2 місяці, 10 грудня, їй мало виповнитися 14. Стріляли вже в школу, а вона гуляла десь, чи дівчина її проводила із того. Гуляли вдвох, і вона провела її через дорогу. Сама пішла додому, а ця ж додому йшла. І тут прильот прилетів, вона ж не ожидала. 26 жовтня 2023 року внаслідок російського обстрілу села Пожня Великописарівської громади загинув 16-річний Роман Білецький. Як розповів його дідусь, юнак побіг рятувати своїх кіз, яких самостійно доглядав і не встиг повернутися в дім. На подвір'ї в Романа влучили уламки російського боєприпасу. Це була моя одна надія і опора. Бо я інвалід першої групи. Минулого року я втратив дружину від онкології, а цього року, 20 березня, доньку, 35 років. Це була моя одна надія і опора. Найменша волосиночка
і Соломиночка, яка держала мене на цьому світі. 28 листопада 2023 року під час обстрілу міста Езбуда загинула 7-річна Богдана. Вона отримала поранення разом зі своїм відчимом, коли вони перебували в машині. Згодом Богдана померла в лікарні. 4 червня, у День пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації, у Сумах на Воскресенській зібралися люди, аби почепити на дерево маленькі дзвіночки, що символізують дитячі голоси. Таку акцію на Сумщині організували вдруге. Російські військові не припиняють обстрілювати громади Сумщини. 4 червня російська армія з артилерії обстріляла місто Середина Буда. Внаслідок атаки 70-річний цивільний чоловік на власному подвір'ї отримав уламкові поранення, від яких загинув. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. За даними слідства, обстріл стався близько 12:40. В день 4 червня армія РФ завдала удару по місту Конотоп. Внаслідок атаки була уражена виробнича інфраструктура. Про це повідомив міський голова Конотопа Артем Семеніхін. У Сумській ОВА уточнили, що військові РФ завдали по Конотопу ракетного удару. Одна людина отримала поранення. І до новини, яку нині активно обговорюють у соціальних мережах – відключення світла. Графіки погодинних відключень електрики, що діють цілодобово, у Сумах запровадили з 3 червня. До цього електроенергію вимикали в основному в пікові години або ж в аварійних ситуаціях. Нині графіки діють за системою плюс 4, мінус 2. Якісь позиції, якісь страви, ми говоримо, що їх нема. Які страви ми можемо готувати завдяки генератору, електрогенератору. Він забезпечує нам освітлення в залі для гостей ввечері, в вечірній час, в туалетах тощо. Також використовуємо іноді газові балони з газовими плитами. Під час відключень у місті вимушено зупиняється електротранспорт, розповідає начальниця планово-економічного відділу комунального підприємства «Електроавтотранс» Світлана Матвієва. Оскільки відключення електроенергії відбувається в різний час, тому де застало відключення, там тролейбус зупинився. Нагрівається транспорт, водії наші також страждають від перенагріву, але ж не можна включити ні кондиціонер, нічого. На автономному ході або довозять пасажирів, або з'їжджаються в тролейбусне депо. Посадовиця додає, що вимушені зупинки тролейбусів викликають невдоволення та відтік пасажирів, яким доводиться пересідати в інший транспорт. Доводиться підлаштовувати свій побут під графіки відключень, та складніше це зробити, коли в сім'ї малі діти, каже сумчанка Ольга Федченко. У нас електродом, і приготувати їсти, я раніше готую, щоб можна було поїсти і вийти на вулицю, щоб не так було складно пережити ці 2 години. Ввечері складнувато. Якщо попадає так, що з 8 години до 10, то вкладаємося вже о 9 годині спати. Що робити без світла? Завершуємо наш дайджест на позитивній ноті – історією про випускницю з Охтирки Валерію Закаблук. Восени минулого року дівчина подала заявку на підтримку 2 проєктів для Охтирської загальноосвітньої школи номер 3, де вона навчалася. Цього року обидва проєкти Валерії вдалося реалізувати. На кожен з них було залучено по 500 євро. Це невеличкий простір, де школярі можуть прийти, де вони можуть потусити, пограти в ігри чи почитати книгу. Цей простір мав бути саме в бібліотеці, щоб залучати більше дітей сюди. До мене дуже часто підбігають малечі і говорять: «Пуфики, взагалі, відпад!» Реалізувати цю ідею, говорить дівчина, допомогли адміністрація школи та працівники Охтирського молодіжного центру. Інший проєкт Валерії націлений на гігієну. Це облаштування наших шкільних вбиралень, тобто забезпечення їх рідким милом, туалетним папером. І також я створила жіночі бокси, де дівчата можуть у вільному доступі, якщо їм потрібно, цим скористатися. Цього року Валерія Закаблук закінчила 11 клас, тож зараз дівчина готується до екзаменів та мріє стати гарною студенткою.
Наша команда традиційно буде вдячна за перегляд, вподобайку та коментар під новим випуском. Таким чином ви допомагаєте проєкту просуватися і про новини Сумщини дізнаватиметься більше глядачів. Вкотре закликаю вас підписуватися на соціальні мережі «Суспільне Суми», аби не пропускати важливих новин. Наступного тижня у цій студії працюватиме моя колега, а ми з вами зустрінемось трошки згодом. Гарних вихідних із мінімальною кількістю повітряних тривог.